Дорогие сябры, зараз слово мають організатори Чорнобильського шляху, а організатори заявників партії БНЕ, керівник партії БНЕ Григор Костюк. Шановні сябри, дякую вам усім, що ви тут. Дякую вам усім, що ми тут уже разом. Бо я ще раз хочу сказати о тих проблемах, які існують на нашій землі. Два дні тому назад я був у Чорнобильській зоні. Я бачив, як там живуть ті люди, які залишилися там жити з тих часів. Вони харчуються тими продуктами, які вирощують на своїх огородах. Вони готують своїх маленьких дітей. І саме страшне, що про їх забили влади. Про їх забили місцеві влади, про їх забили центральні влади, про їх забили обласні влади. Сьогодні ми з вами вибираємо проблему не тільки Чорнобиля. Сьогодні ми з вами вибираємо проблему Островця. Сьогодні ми з вами вибираємо проблему Світлогорська. Сьогодні ми з вами вибираємо проблему Бреста. Ми вибираємо ще шерх екологічних проблем. Тому що коли ми не скажемо це нашим білоруським владам, це їм не скаже ніхто. Нам треба про це казати на всю мову. Коли ми про це не будемо казати, то ми будемо вибирати по одному. За останні 3 місяці населення Білорусі скоротилося на 7,5 тисяч чоловік. На 7,5 за 3 місяці. А що буде далі? Ми тут повинні сказати владам, атомної енергетики у Білорусі не. Про не буде нашої країни, не буде Білорусі. Це Білорусі? Ні! Це Білорусі? Ні! Це Білорусі? Ні!